Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 37 днів. Ціна її становить 1,1 долара. Таку посилку я вже замовляв. Це повинні бути вільні руки. Минулого разу вона йшла до мене 23 дні і відповідно по ціні 79 центів. Зараз на даний момент вона коштує менше, в районі 99 центів, якщо не помиляюся, ці навушники. Поставляється ось такі посилочці. Ось так вона упакована. На сайті в покупця були фотографії тільки білих. Цього разу прийшли чомусь чорні. Ну, по суті, це і не краще. Досить непогано виглядають. Як і зборки. Досить непогано. Тут буде розміщено ссилку на попередні навушники, кому цікаво розглянути. Роз'єм тут 3,5. І в описі там вроді би було вказано чи розмір, чи якась інша, чи роз'єм типу J5. Ну, цього я не розумію, що це таке. Хто знає, напишіть в описі. Довжина шнура тут досить непогана. В районі, напевно, що метра. В минулих навушниках чомусь в мене не піднімалася трубка на рахунок дзвінків, а все решта працювало. Не знаю чому, можливо, хтось знає, які в цьому, можливо, якісь нюанси. Також напишіть. Так, перевіряємо навушники. Так, один працює. Другий також. До речі, таке враження, що і в попередніх, і в цих навушниках один навушник грає голосніше другого. Ну, можливо, мені це здається, але таке враження. Тут щось залетіло. Напевно, від самого резинового вкладиша. Ну, це, думаю, що забереться. Ось така модель, надпис Samsung. Досить непогано все якісно зроблено. Звук скручується, підкручується. Якщо зажимаємо, мелодії переключаються. І, по суті, повинна бути пауза. Так, пауза працює. Ну, я думаю, так само в цих навушниках на дзвінок не буде реагувати ця кнопка. Ось так, в загальному. Навушники досить непогані. Кого цікавить, ссылка буде в описі. Замовляйте.